Посмотри здесь. Здесь, да, еще говорю. Она обломана. Ты видишь, если это целая, то это обломана. Проспект Тракторобудівників, 70. Від другого дня тут працює аварійна служба харківських теплових мереж. Нам зателефонували та кажуть, терміново. Скоріше за все, це трубопровід подачі. Що це означає? Це означає, що 605-й мікрорайон, скоріше за все, буде без тепла та гарячої води. А довго? Ми ще не розкопували, не знаємо. Сьогодні будемо усувати. Поки не зробимо, не підемо звідси. За даними керівника московського філіалу тепломереж Олексія Луки, станом на 6 вечора без тепла та гарячої води 20 будинків Салтівки. Дефект на трубопроводі діаметром 300 мм. Зараз робітники замінюють 2 метри труби. До 12-ї ночі мають відремонтувати, тоді ж і відновлять постачання води та тепла у 20 будинках. Серед цих 20 будинків – будинок номер 71, в якому мешкає Анатолій Дорофієв. Сюди вийшов, щоб зустріти дружину. Розповідає, воду та опалення відімкнули о 2-й дня. Пар я побачив з вікна, такий інтенсивний, думав, я б вважав, що це скора допомога. Я пар з вікна такий інтенсивний побачив, подумав, що це швидка, а це аварійка. Ну що поробиш, там рветься, там латають. Думаю, були б труби, зробили ще влітку. В квартирах ще температура 20-21 градус, на нижніх поверхах холодніше, а так переживемо. Подивитись на роботу комунальників прибігли і діти. Софія Цвіткова, Антон Калета. Новини на Суспільному. Харків.